Літо, до побачення. Валентин Бичко. Літо, до побачення, і за все спасибі, за поля квітучі, ліс зеленокрилий, на твоєму сонечку, на твоєму хлібі, скільки сил набрались ми, як поздоровіли. Літо, до побачення, побували всюди ми, скільки див небачених, стріли ми навколо. Ми цієї радості зроду не забудемо. Літо, до побачення. Здравствуй, рідна школа.